такое пошире, раздвинули сюда. Саша, ну куда ты нацелил? 17.59, давай. Пошире, раздвинули быстро. Ну-ка, раздвинули пошире. Давай, бухти как-нибудь корабли. Вставай! Слава Україні! Героям слава! Ну, як ви пам'ятаєте, учора ми започаткували читання в голос списку Шобли мерзотників і зрадників із числа народних депутатів України. Учора я зачитав всі прізвища фракції «Блок Путіна Порошенка», які не голосували за признання так званих ДНР-ЛНР терористичними організаціями. Сьогодні я буду зачитувати таку ж саму зрадницьку Шоблу із фракції «Народний фронт». Хочу сказати, що вночі я згадав пару крилатих висловів, і вони якраз служаться під те, що я вчора почав читати вам. Ну, і нашим слухачам, і нашим симпатикам. Перше, це згадав, як казав наш Сімон Петлюра. Не треба боятися московських вошей, треба боятися українських гнит. І ще десь півроку тому назад я прочитав цікавий вислів у Фейсбуці одного із аравійських шейхів, який казав, ну це на початку, напевно, ну в якомусь там 2000, там, умовно, 5-му чи 4-му році, він казав наступне. Коли на вашу країну напав ворог, готуй пістолет і 10 набоїв. Один набой для ворога і 9 для зрадників. Ну прямо то цей аравійський шейх, прямо як воду дивився, і ну, напевно, тоді у них ситуація ж там в Аравії була така ж сама, як і на Україні зараз. Так що продовжую наше читання. От, і прошу наших слухачів уважно слухати, згадувати, хто ваш депутат по вашому округу, кого ви вибрали, вольно чи невольно, стали посібниками зрадництва у нас. От. І давайте всі зробимо так, щоб з наступного дня на цих людях була, ну, на цих так званих депутатах була поставлена в їх політичній кар'єрі жирна-жирна крапка. Щоб вони ніколи не вилізли вже зі своїх нор в царину політики. От. Ну і питайте їх, чого це вони так люблять? ДНР і ЛНР, Захарченків, Плотницьких, бандюганів, котів, типу Мотороли, Гіві там і всяких інших потвор, які принесли на нашу землю війну. Переходжу к читанню. Фракція політичної партії «Народний фронт» дала 7% голосів від загальної кількості своєї фракції за признання терористичними організаціями ДНР і ЛНР. Всі, я перераховую всіх, хто утримався або голосував, або хто утримався і хто не голосував. Алексєєв, Бабій, Береза, Бондар, Бурбак, Величкович, Гаврилюк, Горбунов, Данілін, Денисова, Дзьоблік, Донець, Сленський, Єфремова, Іванчук, Канер-Бучковська, Колганова, Котвицький,
Кривенко. Блін, погано. Треба написати цьому, щоб грошей вислав. Так, ладно, я завтра наведу, до завтра. Тих, що не бачу, зараз дочитаю. А далі то, що видно краще. Бабенко, Бендюженко, Бойко, Бриченко, Васюник, Висоцький, Войцеховська, Геращенко, Гусь, Дейдей, Дзензерський, Дирів, Драюк, Єдаков, Ємець, Заставний, Кадикала, Кірш, Кодола, Корчик, Кремінь, Кривошея, Ксенжук, Логвинський, Лунченка, Матейченка, Непаришвілі, Пинзеник, Поляков, Присяжнюк, Романовський, Савчук, Соляр, Сташук, Сюмар, Унгурян, Федорук, Чорновол. Балога, ще Балога, Безбах, Веселова, Герега, Голуб, Денисенко, Живага, Клюєв, Константиновський, Матківський, Міщенко, Парубій, Савченко, блін, далі не бачу так, Балога, Береза, Бублик, Геращенко, Денисенко, Деркач, Добродомов, Литвин, Матвійчук, Мельничук, Мураєв, Онищенко, Розенблат, Шевченко. Ну, я завтра дочитаю тих, кого я не побачив, бо дуже поганий шрифт і тонер цей, ну, тонер вже закінчується. Ще хочу оголосити, значить, завтрашнього дня ми паралельно ще запускаємо акцію на нашій сторінці «Рух визволення». Будуть запущені, ну, в день там по 10-20 фотографій всіх цих депутатів, що не голосували всяким чином. Чи утрималися, чи проти, чи просто під час голосування цієї поправки вийшли із зала і, мабуть, пішли у буфет. Значить, запустимо фотографії, де буде написано «Зрадник», прізвище, ім'я по батькові, назва фракції. І буде написано, що не голосував за признання терористами ЛНР і ДНР. Так що звертаюся до усієї фейсбук-спільноти, щоб ви зі сторінки руху визволення далі поширювали між своїми друзями, щоб цих посібників ворога і, по суті, зрадників України узнали всі виборці українські. І щоб ніколи, і питали їх при зустрічі, чого це вони так люблять терористів. Може їх просто зібрати всіх докупи, кайданками зв'язати між собою та нахрен їх через окопи перевести, дати їм під зад цього копняка, і хай вони біжуть до своїх, не знаю, там родичів, друзів, чи як вони там їх називають. І там сидять і між ними і з ними торгують. От, не знаю, там дровами друг з дружкою міняється, чи ще щось міняється, там, не знаю, кроватками, трусами, годинниками у них дорогі, може за їхні годинники терористи їм там пару тонн чи пару вагонів вугля подарують. Ну таке от. Я вважаю, що цим людям не місце взагалі в Україні. От, їм місце, ну, я не хочу просто казати де. Я думаю, що ви всі погодите такий сценарій розвитку стосовно цих так званих особистостей, так званих людей. Згодні, хлопці? Так. Ну, на сьогодні читання, особисті свої читання закінчую. Якщо є хтось, хто хоче виступити, щось додати, може вірші почитати, може заспівати, бо сьогодні... Галини, пані Галини немає у нас, може у нас є ще якісь поети чи хто? Я боюсь спросити, можна вопрос? Як вам там брикети розгружати треба, машина ж людей? Так, ну, ти просто з язика зняв. От я б вже сказав розійтися і вже бігли б, а так ти... Ні, розійтися! Воздуха набрали, значить на шею турі. Пропозиція. Всі побігли.
Мека.